Осине, красунечко, осине чарівна, ти вдяглася в золото, наче та царівна. Всі ми закохалися у пейзажі диво, хоч і сумно трішечки, але ж так красиво. Всюди барви осені теплі і чудові, і ліси приваблюють різнокольорові, а в повітрі пахощі із полів і саду, все з городі звезено, складено до ладу, у льохах, у засіках, у в хаті і на печі, на столах у кожного пишні калачі. Тож спасибі, осінне, за дари чудові, будемо ми з хлібом всі ситі і здорові.